До кінця поточного року повинен бути беззаперечно прийнятий збалансований закон України про державний бюджет. Такий закон про державний бюджет повинен одночасно подаватися з так само збалансованою податковою реформою, яка повинна спростити умови ведення бізнесу, спростити адміністрування і створити умови для додаткового залучення інвестицій і капіталу в українську економіку. Зараз Міністерство фінансів разом з профільними міністрами і разом з бізнесом працюють над тим, щоб така податкова реформа дійсно дала додатковий поштовх для розвитку української економіки і щоб така податкова реформа дала можливість повністю і в цілому збалансувати державний бюджет України. Сьогодні на засіданні Ради національної безпеки і оборони під керівництвом президента України буде розглядатися питання оборонного бюджету. Уряд готовий до того, щоб запропонувати своє бачення, які обсяги фінансування повинні бути виділені на наступний рік на національну безпеку і оборону. Хотів би також зазначити, що прийняття закону України про державний бюджет і нового податкового кодексу – це є однією з частин всіх реформ на 2016 рік. Для нас є ключові речі, які повинні виконуватися в 2016 році в наступних секторах. В першу чергу мова йде про широку реформу системи освіти. Ми пройшли перший етап реформування вищої освіти, і зараз нам необхідно прийняти закон про освіту, про професійно-технічну освіту, так як вважаю, що 2016 рік повинен стати роком реальних змін в системі базової освіти України. Другий блок – це, звичайно, медицина. І в парламенті знаходиться відповідний пакет законодавства, який робить серйозні зміни в українському секторі охорони здоров'я. Ми на кінець-то повинні відмовитись від фінансування ліжок, а перейти виключно на фінансування пацієнта і на фінансування конкретної медичної послуги. І сподіваюся, що парламент підтримає також ці ідеї. Завтра в Верховній Раді України буде розглядатися 15 економічних законів з дерегуляції. І не дивлячись на доволі напружену ситуацію в стінах українського парламента, сподіваємось, що всі об'єднаються для того, щоб 15 законів, які внесені урядом, які стосуються дерегуляції, які стосуються прозорої і чесної приватизації, залучення інвестицій, збільшення робочих місць, збільшення інвестицій в основний капітал, будуть підтримані в стінах українського парламенту.